От і настав новий 1996 рік. Взагалі свята – це чудово. Новий рік – Різдво. І саме сьогодні, напередодні Різдва, ми вітаємо вас. З вами програма «Граю Сісі» і я – Крістіна. Сьогодні у програмі новинки першого тижня нового року у лікбезі. Домашні завдання на канікули у шкіль-клубі. Хіт-п'ятірочка для мегадрайву від «Голосу народу» та роздача слонів у роздачі слонів. Час канікул – це найкращий час для усіх. Адже весь час можна грати, грати і ще раз грати. А от які нові ігри приніс тиждень нового року у нашій постійній рубриці «Лікбез». Ралі. Ще одна гра, яка порадує тих, хто любить швидкість і круті віражі. На вас не чекають гладкі та прості траси. Втім, як відомо, шпилі легких шляхів не вибирають. У вас буде можливість перевірити свої водійські здібності, обравши досить непогану і потужну лянчу, як я, наприклад, або якусь іншу машину. Але, як відомо, сама машина без водія – просто куча металобрухта або блискуча іграшка. Але з'являєшся ти, повертаєш ключ, вмикаєш першу швидкість, другу, третю, четверту і ти перший. Максимум Кернер. Нові пригоди Спайдермена та Ємена мають неодмінно сподобатись тим шпілям, які люблять активні пригодницькі ігри. Ігри, які вимагають швидкої реакції, майстерного володіння джойстиком. Своєрідне поєднання бійки із прогулянкою повною сюрпризів та несподіванок, приємних і неприємних, такий синтез неодмінно робить гру популярною. Думаю, що ця гра стане дуже і дуже популярною серед численних шпілів. Black Hawk. Прошу не плутати із спортивною командою з американського міста Атланта. Адже чорний ястреб – це прізвисько крутого команда. Вірний Вінчестер завжди напоготові. Такий товариш не підведе. До речі, у грі є маленький секрет. Якщо затримати героя у положенні в півоберта до ворога, то він ніби ховається і не страждає від ворожих куль. Допоможуть вам і гранати, запас яких обмежений. Гра стане до вподоби тим, хто звик сам вирішувати завдання будь-якої складності. Особисто я грала із задоволенням, і те, що ви зараз бачите на екрані, власне кажучи, моя власна робота. Як я їм? А ви так зможете? Якщо
що ти справжній шпіль, а саме так громадяни шкільного віку називають фанатів електронних ігор, то я впевнена, що ти вже сидиш біля телевізора і нетерпляче чекаєш на свою улюблену сторінку нашої програми «Шпіль-клуб». Так от, ти дочекався. Смарт. Хто такий Смарт? Він хтось подібний до гнома. Чим він займається? Рятує своїх друзів, яких викрав змій-чарівник Гаргамель. Отже, ви віднині Хепті Смарт. І перед вами 5 країн етапів, які ви маєте з успіхом подолати, визволяючи своїх приятелів. Шляхетна мета, але на шляху до неї вас чекають неприємності. Втім, і неприємності у грі такі веселі і не злі, що ця гра має сподобатись не тільки шпілям-підліткам, а й малюкам та дорослим, які знудьгували за веселим життям. Дуже раджу! Нінтендовська версія Пекмена. Більш мальовнича з більш якісною музикою. Взагалі, Супер Нінтендо – це просто клас. Щодо самої гри, то вона насамперед подобається малюкам, але й дорослим іноді корисно повернутися у дитинство. Тільки не плутати, повернутися, а не впадати в дитинство. Пекін Тайм – це, так би мовити, колобок навпаки. Якщо у відомій касті колобок ховався від переслідувачів, то тут усе навпаки. Цей кулястий просто агресивна усіядна тварюка. Щоб схопити щось у рота, він здатен чіплятися навіть до стелі як павук. Погуляйте з ним і вам неодмінно сподобається. Біон Оазіс. Разом із принцем Алі вам доведеться поблукати по просторам цієї цікавої і нестандартної гри. Для вашої зручності у грі є карта, яка допоможе обрати вам кращий шлях до мети. Також добряче доведеться попрацювати вам мечем. Увесь час вас підстерігатимуть усілякі несподіванки, зміни, вороги та таке інше. Сподіваюсь, що гра сподобається і новачкам, і тим, хто вже, як кажуть, собаку з'їв у Мегадрайві. Просто чудова гра. Дасі Дак у Голлівуді. Дасі Дак, чиї пригоди вже давно усім відомі, нарешті вирушив до Голлівуду. У вас є шанс вирушити разом із ним під веселу і дуже приємну музичку. Можна сказати, що гра зроблена з доброю часткою гумору. Взагалі, як свідчить статистика, ігри, які створюються за мотивами мультфільмів, дуже і дуже популярні. Особливо ігри, створені за мотивами самих популярних мультфільмів. Ну, таких як, приміром, про Дасі Дака. Не знаю, як вам, а мені особисто гра сподобалася. Гуф-труп. Пригоди Гуфа та його товаришів. Дуже весела пригодницька гра «Лабіринт».
Скільки всього різного можна знайти, блукаючи по островам. І, звичайно, можна потрапити у небезпеку. Втім, Гуф досить дотепно розбирається з ворогами. У гру можна грати і удвох. Тоді вам буде не так самотньо подорожувати у пошуках різних там бочок, бананів, дзвоників, свічок, ключів та іншого непотребу. Збирайтесь, збирайтесь, усе в дорозі знадобиться. На мою думку, гра має сподобатись не тільки зовсім юним, але й серйозним дорослим шпілям. Поряд ши законів еволюції, або в якому році було засновано Москву. Але кожен знавець електронних ігор завжди вірно відповість на всі запитання нашої вікторини. А минулого разу це були. Переможцем нашої вікторини сьогодні стає Ірина Василенко з Києва. Іра, ти отримуєш ось цей чудовий картридж для Super Nintendo. Цей картридж має назву «Країна Данкі Конга». Це моя улюблена гра. Ірино, я вітаю тебе і завжди. А ті, хто сьогодні не став переможцем, не впадайте у віччя, адже попереду не одна програма і не один конкурс. А ось і нові фрагменти запитання. Якщо справжній шпіль не завжди отримує лише самі п'ятірки в школі, то правильно оцінити якість та рівень гри він може ідеально. А які ж ігри для Sega Mega Drive 2 обрали знавці шпілецької справи, дивіться. Серед ігор для Mega Drive безперечний лідер «Правдива брехня» або «True Lies» англійською.
Друге місце із кубковою комнатою номірно зайняв Майкл Джордан із своїм хаосом у вітряному місці. Третя позиція за суддею Тредом. Одна з найновіших ігор Mortal Kombat 3 іде четвертою. І п'ятою, що радує мене особисто, йде гра Rock'n'Roll Racing. А от і все на сьогодні.